сьогодні, 7 жовтня. Про це повідомляє мер столиці Віталій Кличко. Він каже наступне, що 3 уламки ракети виявили на території дитсадка в Солом'янському районі столиці. Власне, наразі служби працюють на місці. Нагадаю вам, що всі ракети, які летіли в напрямку Києва, столиці нашої, а це кінжали російські з мігів запущені, вони були збиті. Але, на жаль, уламки завжди будуть падати. Тому є в кількох районах Києва саме ситуація, коли падали саме уламки від цих кінжалів. Ну, от ви бачите, 3 уламки ракети виявили на території дитсадка в Солом'янському районі столиці. Служби працюють на місці. Про те, що я і казав. Загалом, якщо говорити про атаку росіян, вони запустили немало цих от кінжалів і БПЛА. Загалом було збито 2 ракети кінжал, а також 32 ударних безпілотники. Ну, і загалом хочу вам сказати, що росіяни почали використовувати нові типи безпілотників, ці от шахеди, вони чорного кольору. Нагадаю вам, що вони їх номерують і пишуть на них Герань, Герань-2, начебто це їхні, але ми прекрасно знаємо, що, ну, якщо, можливо, вони їх збирають, звичайно, вони збирають їх в себе в Росії, але ми прекрасно знаємо, звідки і що це є, і звідки ці дрони вони беруть. Звичайно, це ж з Ірану. Хочу вам також сказати про те, що, пригадуйте, ядерну доктрину Путін поміняв, коли активно почали проговорювати, бити чи не бити по території Російської Федерації. Про це сьогодні ще окремо згадаємо, західним озброєнням, тому що, знову ж таки, міністерка закордонних справ Німеччини Ангеліна Бербок сказала наступне, Анналена, перепрошую, Бербок сказала наступне, що вона не виключила, що Україна зможе використовувати німецьку зброю по території Російської Федерації, вглиб по території Російської Федерації. Так от, про що хотів сказати? Ядерну доктрину Путін переписав за цією доктриною, Анна Бербок, власне, вона каже, що не виключає. Вона нагадає вам, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, каже наступне, що він раз не дасть Тауруси, грубо кажучи, ніколи Україні, а друге, не дозволять бити по території Російської Федерації. Ну, от, канцлер каже одне, міністерка каже інше. Мені от цікаве це поєднання. Також в цій годині поговоримо, як ці заяви можна трактувати. Про ядерну доктрину. Путін зібрав всіх своїх однодумців в терорі України, і вони вирішили поміняти ядерну доктрину. Тепер начебто не ядерна країна, яка отримує допомогу від ядерної держави, або безпосередньо ця ядерна держава бере якусь участь в допомозі Україні і є партнером і союзником, відповідно, вони залишають за собою право, як вони кажуть, застосувати ядерне стримування. Ну, але це чергова червона лінія, яку не варто боятися. Про це казав і колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес, який сказав наступне. Дуже гарно він так підколов Сполучені Штати Америки і нерішучість Білого Дому. Він сказав, що, послухайте, Білий Дім каже, що це надто небезпечно дозволити використовувати в тому числі атаки МС по території Росії, а от велика кількість країн Європи кажуть інше. Очевидно, що якісь різні є розвіддані в західної розвідки європейської і в Сполучених Штатах Америки. Так от, Путін вивів стратегічний ракетний комплекс «Ярс». Він здатний нести ядерну зброю. Було виведено Росію на бойове чергування в Новосибірську. Про це повідомляють тамтешні так звані засоби масової інформації. Ворог заявляє, що «Ярс» може вражати цілі на дальності до 11 тисяч кілометрів. Вибухова потужність еквівалентна мільйону тонн. Пропагандисти заявляють, що жодна система ППО не здатна її збити, а заряд Ярсу може повністю знищити невелике місто. Ну, вони праві тут в одному. В останньому так точно, що цей заряд може знищити ціле невелике місто.